где подвальчик? Тогда вы подвесите, я думаю, что я. А везде подвалы, я понял. Да. Та тут, блядь, это ж схід нахуй тут. У всіх є підвали, блядь. То на заході, блядь. Попробуй найти хату з підвалом. А, блядь, во. Був. Був підвал. А ні, чекай, там ще якийсь вхід є. Блядь. Не падати. Тож завалено. Ладно, йдемо до тої бетонної хати. Да. Ти поближе. Іди ти на. Бой задав. Вот, а це БМД нахуй. Ну. Где санки курали? Ну. Чекай, тут стежка є. О. І потім сюди ще зайдемо, в кого палати. Так, да, сюди обов'язково. І тікай. Ось тут лекарка прилітала сюди. Конечно. Гранати. Де гранати? Во, гранати. О, то що треба. Брат, ми завтра воно туди звідси. Виповземо, не вийдемо. Так, йдемо в ту бетонну хату. Це по нашим. О, мінометчики тут були, да? Ще знайдемо. Дві вулики якісь. Ну, блядь, тут така більше модна хата. Я думаю, що тут з середини був підвал. Ну, йдемо подивимось. О, є підвал, Макс. Макс, я казав, модна хата, значить, середини вхід. Автомати згорівші. О, це 12-й калаш. А, ні, сотий. Спускаємося. Чекаю. Якщо б не хата, можна було б тут жити, але ну? Не могла. Тут один проход. Але ти диви, він монолітний, нахуй. Давай, зам. Опа. Єбай, але немає ніхуя цікавого. Плазма. РДГ, блядь. Блядь, та тут залі ліжко нахуй, блядь. Немає ніхуя цікавого. Тільки в бутилку нассали, підали нахуй.